коли я вийшла, побачила, тварина лежить, наш друг. Він, виходить, навіть до будки не встиг, в нього головка була на будці. А саме тіло лежало отут на землі, він не встиг добігти. Коли я вже перевернула, побачила, що він не дихає, я перше, що зробила, це набрала Раїсу. Вона мені по телефону сказала, подивитися на язичок, подивитися на, може, машина вдарила. Коли я вже обдивилася, перевернула, я побачила в нього в боку дирочка. Так, жителька мікрорайону Дальні Гречани Тетяна Кучерява розповідає про вбитого від вистрілу собаку на кличку Дружок. Жінка говорить, він був улюбленцем усіх жителів вулиці. Собака в нас прожила тут, це буде вже п'ята зима. Тут ніхто на нього, він дітей провожав в школу, він захищав нас. От в нас подвір'я всі повідкривані, він стояв в порозі, він не заходив, він з дітьми грався. До того, як оселився біля будинку Тетяни, чотирилапий жив на сусідній вулиці, згадує жінка. Там був маленький песик, де він взявся, нам невідомо. Він там жив з тим маленьким песиком. Десь той песик пропав, він прийшов до нас. От сусідка, вона йому зробила будку, ми її обробили. Він так перезимував першу будку. Потім ми знайшли мою стареньку, витягнули, потім нам Раїса з Бодю зробили таку будку. Він нас тут проживав, він нікуди від нас не йшов. Він саме далі, куди міг піти, він міг привезти дітей до школи і вернутися. До волонтерки притулку «Покинутий ангел» Раїси Мельницької Тетяна подзвонила близько 15-ї години дня, каже жінка. Я її попросила обдивитися тварину. Спочатку не могла зрозуміти, що з ним, потім вже було зрозуміло, що в нього, вона скинула мені відео, зняла, що це кульове поранення. Я тоді швидко сюди з чоловіком приїхала, і вже тут ми на місці разом всі викликали поліцію. Поліція приїхала швидко. За словами волонтерки, чотирилапий дружок був соціалізований. Він оброблявся. Ми вакцинували його і вірусні захворювання, і сказ, і плюс оброблявся він від паразитів постійно. Тобто за собакою був круглосуточний, можна сказати, догляд, тому що собака живе серед людей і куча людей на цій вулиці. Вона велика наша центральна вулиця, знають про цю собаку, за ним доглядали. Наразі за фактом жорстокого поводження з тваринами правоохоронці розпочали розслідування, говорить речниця Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. 12 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із приватних житлових секторів застрелили собаку. І на місце події прибули слідчо-оперативна група. Люди, які викликали поліцію, поліцейським повідомили про те, що 38-річний чоловік з пневматичної зброї вистрілив у собаку, внаслідок чого тварина загинула. Правоохоронці у чоловіка вилучили зброю. В подальшому буде проведений ряд експертиз для встановлення усіх обставин події. Додає, наразі слідчі поліції за даним фактом розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком від 1 до 3 років або ж позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький.